У луганській телекомпанії «Ірта», яку вчора захопили проросійські радикали, нині наводять порядок. Нагадаю, близько півсотні озброєних битками нетверезих чоловіків захопили телекомпанію, де були жінки і діти. І погрожуючи все спалити, вимагали, щоб журналісти на колінах просили в них вибачення у прямому ефірі за недостовірну, на їх погляд, інформацію про захоплення Луганської облдержадміністрації. Луганська телекомпанія «Ірта» нині працює у звичному режимі. Напередодні ввечері під час нападу тут було небагато людей. З півсотні нападників виламали двері, витіснили охорону і за кілька хвилин захопили всю телекомпанію. Прорватися їм не вдалося лише до особливо захищеної ефірної апаратної. Це їх тільки розізлило, бо основна мета була вийти в прямий ефір. Не отримавши бажаного, почали знущатися з журналістів. Вони бросались на нас, вони нас тріпали, толкали, унижали. Оскорбляли, это была постоянная нецензурная браль, они плевали в лица, они заставляли нас становиться на колени, выходить в прямой эфир и в прямом эфире на коленях просить прощения у всех жителей Луганской и Луганской области. Особливі претензії в працівників і власників телекомпанії до правоохоронців, які навіть не намагалися втрутитися в конфлікт. На місце навіть не прибула група швидкого реагування, попри виклик її тривожною кнопкою. Детально розібратися в усьому обіцяє прокуратура. За фактом нападу розпочато розслідування за кількома статтями Кримінального кодексу. Хочу відзначити, що всі кримінальні провадження знаходяться на моєму особистому контролі. І всім цим діям, які відбулися, буде дана об'єктивна і принципова оцінка. У тому, що відбувається, власник телекомпанії Володимир Ландік звинувачує Луганську верхівку партії регіонів. Саме тут, на його думку, центр роздмухування ворожнечі між мирними мешканцями Луганська. Вони зараз збирають, розказують, угрожають, обіцяє, що не сьогодні, а завтра Путін зайде з військами, освободить, і вже названі фамілії прем'єр-міністра України від Луганщини. І цим вони кормять таких, як Клінчаєв і інших, і говорять, а ви нападайте, будете міністрами внутрішніх справ. Заручниками працівників телекомпанії нападники протримали кілька годин. Потім пішли, надававши непокірним журналістам стусанів і поцупивши особисті речі – телефони і гаманці. До речі, на кадрах відеоспостереження ті самі обличчя, що фігурували при штурмі обласної держадміністрації в масових заворушеннях. Андрій Шаповалов, Анатолій Дмитрієв, «Факти ICTV».